Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Перефразовуючи великого Артура Шопенгауера, чим краще я знаю прокурорів, тим більше я люблю собак. Що ми нині бачимо? Прокурорські синочки дозволяють собі безкарно, без жодної відповідальності розстрілювати і вбивати в особливо жорстокий спосіб нещасних собак, котів, пташок та інших тварин. Хіба можна уявити, що у 21 сторіччі в центрі Європи, в великій державі, яка має безвізовий режим, в державі, де живе нація, яка має тисячолітню надзвичайно багату культуру, відбувається таке середньовічне варварство, і більша частина суспільства лишається байдужою? Це нагадує страшний сон. І незважаючи на те, що наш парламент, саме парламент, прийняв законопроекти, які збільшили, зробили більш жорсткою відповідальність за негуманне ставлення з тваринами, подонки на кшталт Святогора, Короля, Руденка досі уникають відповідальності. Прокурорський синочок Святогор, який вбив понад 1000 тварин, хизується цим в соцмережах, хизується тим з журналістами, які, на жаль, висвітлюють всю цю жорстоку, абсолютно нелюдську, звірську діяльність. Він цим хизується, тому що тато-прокурор його відмазує. Так само, як відмазує інших живодерів, негідників, яких треба фізично позбавляти можливості продовжувати свій рід. Це психічно хворі люди, які так само, якщо як безкарно нині вбивають собак, так вони завтра людей будуть вбивати. Хто конкретно в прокуратурі це кришує? Цим займається перший заступник прокурора міста Києва Вадим Кучер. Цим займається прокурор Київської міської прокуратури номер 10 Гавриш. Вони через кругову поруку прокурорську покривають злочини, покривають ці звірства. Я хотів би подякувати тим народним депутатам, які не лишаються байдужими до того, як знущаються над тваринами. Віктору Валерійовичу Галасюку, Андрію Валентіновичу Немировському, Олегу Миколаївичу Петренку, Альоні Володимирівні Кошелєві, Євгену Сергійовичу Дейдею. Подякувати зоозахисникам, перш за все Оленці Костюкевич та усім іншим, хто разом з нами пікетував прокуратуру і добивається справедливої кари для живодерів, які безкарно дозволяють собі чинити такі злочини. Вони тренуються на собаках, щоб краще цілити в нас. Дякуємо за актуальний виступ. Будь ласка, до слова запрошується Остап Єднак. Прошу вас, пане.